Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Путіністи вкотре продемонстрували свій високий рівень інтелекту та нецензурно звернулися з будівлі московського телецентру Останкіно до співачки Алли Пугачової. Жителі країни-агресорки, схоже, не можуть заспокоїтися через те, що виконавиця Алла Пугачова не підтримує розв'язану Росією війну в Україні. Зокрема, після того, як артистка поїхала з РФ, до неї вкотре нецензурно звернулися з будівлі телецентру Останкіно. На відеопроєкції транслювали наступне: «Алло, так не... ти взагалі приїжджала». Зазначимо, це вже не вперше, коли до Алли Пугачової нецензурно звертаються з будівлі телецентру Останкіно. Зокрема, у травні співачку лайливо послали: «Алло, як добре, що ти втекла. Алло, ти давно тут всіх з...» Сама ж Пугачова вирішила спалити останні мости. Російська співачка Алла Пугачова вирішила продати свій знаменитий замок у селі Грязь. Ціна – 1 мільярд рублів, це понад 16 мільйонів доларів. Незрозуміло, чи продається замок разом з антикварною обстановкою. Чи співачка повезе в Ізраїль? Про це пише StarHit. Саме в цьому розкішному маєтку з 2006 року проживала Алла Пугачова із чоловіком Максимом Галкіним і своїми молодшими дітьми. У замку в селі Грязь за 40 кілометрів від Москви 6 поверхів є басейн, будиночки для прислуги, парки, навіть невелика обсерваторія. Тоді, за чутками, спорудження коштувало сім'ї 10 мільйонів євро. Замок обставлений антикварними меблями та прикрашений старовинними гобеленами та картинами. Також співачці належать дві розкішні квартири в центрі Москви. Однією на Тверській вулиці Примадонна володіла навпіл із дочкою Христиною Орбакайте. Тепер Христина стала одноосібним власником. Нині за замком доглядає онук Пугачової Микита Пресняков. Сама Алла Пугачова з дітьми Лізою та Гаррі покинула Росію. Вона забрала документи дітей зі школи та полетіла в Ізраїль. Приватним літаком 29 вересня з аеропорту Внуково. З початку війни в Україні Алла Пугачова з Максимом Галкіним і дітьми виїхала в Ізраїль. Вона не говорила про свої подальші плани, тож її повернення у Росію стало несподіванкою. Вона написала кілька резонансних дописів у соцмережах, розкритикувавши російських пропагандистів, пізніше попросила її оголосити іноземним агентом. Пугачова наголосила, що виступає проти загибелі хлопців за ілюзорні цілі, які роблять Росію ізгоєм. І досі не прокоментувала свій від'їзд. Проте з'ясувалося, що 73-річна Примадонна має паспорт держави Ізраїль і зворотний квиток вона не бронювала. Потрібно думати, що в Росію вона більше не повернеться. А на російського шоумена Максима Галкіна, який відкрито засуджує війну проти України, в країні-агресорі завели карну справу. Шоуменові інкримінують, звісно ж, публічне поширення завідомо неправдивої інформації про використання Збройних сил РФ. Джерела ОФСБ заявили, що його хочуть заарештувати. Після цих новин Пугачова заявила, що почне говорити, і тоді режиму точно повний кінець. Кремль зальється кров'ю. Також відома російська співачка Алла Пугачова звернулася до Міністерства юстиції РФ, попросивши на знак солідарності з чоловіком Максимом Галкіним також зробити її іноземним агентом. Наведемо текст посту Пугачової повністю. Звернення до Мін'юсту РФ. Прошу зарахувати мене до лав іноагентів моєї улюбленої країни, бо я солідарна зі своїм чоловіком, чесною та порядною людиною, справжнім і непідкупним патріотом Росії, який бажає батьківщині процвітання, мирного життя, свободи слова та припинення загибелі наших хлопців за ілюзорні цілі, які роблять нашу країну ізгоєм і які ускладнюють життя наших громадян. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!